Вітаю всіх! Це у А отже, час підбивати підсумки тижня. Що минає? Сьогодні це буду робити я, Софія Середа, а також мої колеги. Політичний оглядач Української правди Роман Романюк. Привіт, Рома привіт. А, журналістка Цензорнет, а також членкиня громадської антикорупційної ради при Міноборони Тетяна Ніколаєнко. Та день. а також заступник головної редакторки української правди Євген Будрацький. Жені привіт. Привіт, ми також сьогодні раді вітати в нашій студії гостей. Це члени клубу української правди. І якщо ви так само хочете брати участь у зйомках наших ефірів, впливати на теми, про які ми розповідаємо, або ж мати особисті зустрічі із журналістами української правди, то запрошуємо долучатися до клубу української правди, і ви отримаєте цю можливість. Пропоную розпочати наше обговорення уже із традиційного запитання, які із новин особисто вплинули на вас або запам'ятались вам цього тижня. Женю останнього тебе представляла, але з тебе давай Чнемо зараз це обговорення. Ну, В мене, напевно, новина з сьогоднішнього вчорашнього дня це е, зміни електоральні, доволі швидкі в Штатах. Ну, тобто, Ми думали, що Трампа, для Трампа не буде конкурентів, але тут раптом в республіканській партії почалися, трошки, трошки почали його під, підтискати. Я не впевнений, що там. Що варто говорити про те, що, там, що от все, Трамп вже сяде і нічого не буде, і Трамп не буде якимось кандидатом, так само, як і не впевнений, говорити про те, що якщо буде Трамп, то все пропало для нас. Тому що вже один раз так говорили, і так не було. Почти. Тому поки що, поки що, знаєш, як це? Поки що я слідкую за тим, що відбувається в Штатах, і насправді нам всім доведеться слідкувати за Штатами. Доволі тривалий термін, і 2024 рік буде дуже визначальним не тільки про нашу їхню допомогу нам, а й про перспективи нашої співпраці з ними в подальшому. рома. Ти хотів щось додати, можеш це зробити і розказати а, ні, про своє. Ну, не думаю, що о, там чи Гейлі, чи Десантіс реально зможуть дотягнутися. Тобто там ж Трамп навіть не бере участі в, в цих попередніх дебатах, ну, щоб чисто показати, що ну, там діти граються, хай собі розважаються. Реальний кандидат тут один. Кандидатів багато, президент один. Десь ми це вже чули. Mm -hmm. Mm -hmm. Так, ну якщо про мене, то о, у мене дві таких новини, які на мене справили цього тижня враження. Перше, це е, неможливість е, влади розібратися, якось там ради влади, військового командування, коротше всіх разом розібратися із е, там, питанням мобілізації. Тобто, очевидно було, що є певний там. Скажімо так, криза державного управління, та? але коли вона прямо в такому наочному форматі перед тобою постає, то воно якби дуже стресує. От а друга, я там записував ну, якийсь час назад інтерв'ю з віце-адміралом, адмирал, поки що не і, і ну, І я з всяких історій люблю якісь маленькі понти собі ставити, та? І... Я отримав це від нього офіційне підтвердження, що під час перших пусків Нептуна, що вони ці три ракети не в молоко всі полетіли, а одна все-таки долетіла до Ессена і трошечки його тоді пошкодила. Бо до цього була заява, але офіційних підтверджень не було. Тому це для мене особисто така штучка, знаєш, якісь. Колекційна, скажімо так. І, до речі, ті, хто ще не прочитав це інтерв'ю, обов'язково всі заходьте на сайт Української Правди, шукайте за прізвищем Романа Романіка цей матеріал і знайомі. Легшений шпаку, мабуть. <рес> і можете так само дізнатися про деталі цієї розмови. Таню. Ну, для мене насправді головним стало те, що відбувалося відбувається ще останні два дні а в залі Верховної Ради, тому що, а, ну, це чесно, вже свідчення того, що а, цей Орган втратив будь-яку суб'єктність, при тому, що він чомусь називається законодавчим органом, а, законодавчою гілкою влади, але а, та несамостійність, яка демонструється вже наочно, і демонструється в питанні законопроекту про мобілізацію, вона відверто. А, я, я не вживала би слово жахає, але. Це якесь таке прикре відчуття. Навіть погано можна його виразити, коли ти відчуваєш всю неспівмірність моменту важливості цього законопроекту і поведінки людей, які мали би бути на чолі цього процесу, мали би брати на себе відповідальність. А замість цього ми вже фактично місяць бачимо, як вони перекидаються цим законопроектом як картоплею, по суті. Розуміючи, що нам потрібні ці люди, що цих людей треба навчати, одягати, озброювати. Натомість, ми дивимося місяць картину про те, що ніхто не хоче брати відповідальність і оголошувати мобілізацію. При тому, що комунікаційно це очевидно теж абсолютно програшна історія, тому що фактично рік ніхто не комунікував з українцями тему необхідності подальшої мобілізації. Тобто ми жили в якихось корупційних скандалах, в скандалах на то, то що там роблять ТЦК, як вони мобілізують, кого там інвалідів, не інвалідів, та якоїсь там несправедливості. Це випливало, очевидно, в медіа, але послідовної політики держави, комунікаційної в історії мобілізації не було. І те, що зараз тепер відбувається все в залі Верховної Ради, коли насправді ну мені так принаймні здається, що темою Мар'яни Безуглої не взагалі затоптується тема мобілізація. Ну це просто неприйнятно для держави, яка перебуває в війні. Ну про те, власне, що під час війни армії потрібні люди, це здається очевидно, але так якось сталося, що цей законопроєкт, який представили до розгляду у Верховній Раді, він його критикують з усіх сторін. Омбудсмен говорить про те, що низка положень, які висвітлені в ньому, порушують там якісь засади конституції. Представники антикорупційного комітету вбачають якісь корупційні ризики у низці, так само положень, які там розписані. Жень, ти разом з колегами аналізував текст законопроєкту. І намагався перекласти із бюрократичної мови на людську мову для наших читачів те, про що у ньому говориться. Чи можете пояснити, як так сталося, що цей законопроєкт виявився настільки недосконалим, якщо так можна сказати? А хто вам скаже, що він недосконалий? Ну Каритика? тобто це говорять депутати. Причому говорять, вони там п'ять версій законопроекту говорять при цьому. Є один основний і альтернативні. Ну, чудово. Тільки чотири альтернативні, вони в основному пояснюють виключно з тієї позиції, яка сама, сама прийнятна для них. Вони ж все інше тобто, намагаються лишити. І коли їм говорять, навіщо ви це лишаєте, якщо інша сторона це критикує, вони ніяк відповісти не можуть. А знаєш, просто це заговорювання, воно знову відсуває то, що в самому законопроєкті. Всі говорять там. То антиконституційно, то там є ризики корупції. Раз, два, три. В основному у нас дуже погано з альтернативою. У нас всі кажуть, давайте оце викреслимо. А коли їм говориш, так чекай, що буде, ну нам же ж треба якось це компенсувати. Компенсації майже ніколи не пропонується. Тому що легше сказати, чому з 27 до 25 не можна опускати вік тих, кого можуть призвати. Але при цьому, коли їм військові задають питання, а як ми це компенсуємо, вони кажуть, ми якось знайдемо. Ми знайдемо якийсь інший варіант. Ну До ну, речі, варто зазначити, що Рада вже ж намагалася знизити вік призовників із 28 до 25, якщо не помиляюсь, в травні минулого року. в кінці Так, Закон лежить Та, у Але не підписаний був Зеленським. Закон лежить тобто, у президента, і це, це прям. Там багато спроб других, ну, Тобто це багато спроб в цьому. Я просто не хочу розписувати весь законопроект, тому що якщо ми зараз візьмемо, то нам точно не тільки у не вистачить, нам дуже, дуже багато часу вистачить для того, щоб його дискутувати. І е, він навряд чи може комусь сподобатись. Але це як це, знаєш, це як говорити з військовим, який безпосередньо на якійсь ділянці. А потім, як журналісти, от як ми, як журналісти, розмовляємо з якимось військовим, і практично ніколи не робимо оцього зноски, що треба дивитися зі сторони трошки. Тому що ти потім говориш про ту саму ділянку з кимось в Генштабі, то в тебе виявляється, що той військовий ненавидить того, хто в Генштабі, тому що в, в нього все — катастрофа, кінець життя, смерть навколо. А в Генштабі кажуть, це важка ділянка, але не найважча. І от, цей, от це знаєш, ці от американські гірки між сприйняттям самих військових дуже часто вливаються в суспільство. Тому що військові говорять, нам, нам тут погано, терміново нас замініть. В командуванні це кажуть, да, окей, ми готові вас замінити. Дуже часто просять про це всіх нас, всю нашу владу. Чим це закінчується? Що військові самі комунікують свої зміни і говорять, що це погано або добре. Все, що в законопроекті є, не сподобається нікому. Тому що це по суті, якби прийняття законопроекту, там головний пункт, який через 20 днів, ви всі, ми всі в країні, маємо знову по суті піти в ТЦК. в ТЦК і е, знову оновлювати свої дані. Тільки якщо раніше це відбувалося таким чином, що якщо хтось не пішов. То, в принципі, поки його не знайдуть йому нічого не буде, то зараз все доволі просто. В тебе автоматично через 20 днів, ну, при інших варіантах, там, в різних нормах, через 60 днів, то тобі автоматично вже прилітає те, що ти будеш вже відповідальним законодавцем. По закону просто будеш відповідальним. І от ця, ця норма, яку, е, яка є в цьому законопроєкті, практично в всіх альтернативних законопроектах викреслена. А яким чином ми будемо. По суті, тож, Таня сказала про, а, треба оголошувати мобілізацію. Просто хочу нагадати, мобілізація йде. У нас ніхто її То не припиняв. Я переб'ю Женя нагадаю те, що а, насправді а, оціми перекиданнями, ми ж ще забираємо час на підготовку людей. Абсолютно. Тому що ми очевидно знаходимося в ситуації, коли а, як би там не дивився генштабна складна чи не складна ділянка, але коли людина на війні а, більше там, двох років. А то це не є нормально для її психіки, це однозначно. З точки зору психології, то вже 280 днів це більш ніж потрібно для того, щоб завдати шкоди психіки. А наші військові вони знаходяться більше 600 днів. Тому очевидно, що ротація потрібна і їх треба замінювати іншими. Але цих інших так само треба готувати. І відповідно. Оце загравання з публікою, коли там уже йдуться політичні ігри навколо цього законопроекту. Воно ні до чого не призводить, тому що ну, вибачте, процес мобілізації він постійний і незворотний, а просто комунікація цього процесу вона була м, настільки поганою, що ми всі втратили зв'язок з реальністю, і перестали розуміти, що це наша життєва необхідність. І вибору в нас в цьому в цій історії немає. Ну власне, поки ми зараз з вами цю тему обговорюємо, бачу ось новину про те, що нардепи повертають уряду законопроект про мобілізацію. Про це заявив керівник фракції Слуга народу Давитарахамія. І власне, Ром, мабуть, до тебе запитання. Можливо, ти е, можеш зробити прогноз про те, от повернуть зараз законопроект на допрацювання. Потім він знову опиниться у Верховній Раді. Чи е, готові будуть проголосувати народні депутати? За таке рішення, яке у будь-якому разі є для них, мабуть, незручним, тому що вони в такій розтяжці опиняються власне місто. Ну мені здається, що о, тут питання стало о, очевидним, що буде от якийсь такий каламбурістика в момент, коли о, Володимир Олександрович сказав, що. То не має питання, хай там військові займаються І цим. І от в цей момент я зрозумів, що далі ну, місяць-півтора у нас буде о цього, хто буде за це відповідати. Потім залужений на прес-конференцію сказав, то не моє, то от Умєров сидить, це Мерову. Умєров Меров сказав, то не моє, то от Кабмін Кабмін каже, то не моє, от в Раду. Рада кажа, ми тут, при чому. Знаєш? Це велика насправді проблема, тому що я походжу і станню, що ми за рахунок марафону і всяких таких штук за останній рік втратили те, що втримало Україну в 22-му році. Тоді не було цього поділу, що от є армія, а є ми всі остальні. Не було такого. Тобто всі були тобто, ну, е, якимось єдиним фронтом, так? хтось донатив, хтось служив, хтось в теробороні, хтось там на роботі е, цілодобово. Ну, але питання того, що це було відчуття і розуміння того, що тобі, або ми всі разом це зробимо, або нам всім разом якби, е, скажімо так, Буча, та, то е, тепер за там, цей останній рік, особливо за останній рік цього якогось такого танців з політичними бубнами, того, що ми там завтра будемо в Криму, а післязавтра думаємо вже, як ділити Росію на які шматки. Та от мені здається, ця штука ну, найбільша наша поразка якраз в цьому і є в за останній рік, в тому, що ми перетворили розмову про війну на розмову про армію і не армію. Та, що от У нас є армія, а є от політики. от Політики займаються політикою, армія займається армією. У нас є армія, яка займається війною, і є цивільні, які займаються. там Хтось е мазнюме маже, та, хтось е там е якісь іншими речами займається. Да? І мені здається, що е ну, очевидно, якщо держава цим не займається, то мусимо зайнятися цим ми, якби ну, прокомунікувати якось це треба. що е ну, Скільки ти не відкладай, е чим довше ти це буде відкладатися, прийняття цього рішення, тим е дорожче воно нам буде коштувати. Та нам, як країні, очевидно, що те, про що говорить Таня. Чим довше ця там нова мобілізація не, не буде оголошена, тим менше часу буде у людей на підготовку, тим менше у нас буде часу на тому, що під них же треба контрактувати амуніцію, під них треба контрактувати озброєння, під них треба контрактувати техніку. Ну тобто, все. І щоб ну треба розуміти, скільки їх буде, яка буде техніка, яка у нас буде стратегія і тому інше. І чим пізніше ми почнемо це робити, тим менше часу у нас буде на те, щоб. Ну, у всеозброєнні озброєння зустріти там, нові якісь операції руських. Тому мені здається, що як в тому анекдоті про миші, здається, здається, кололися, плакали, але продовжували їсти кактус, що ну, комусь в якийсь момент все-таки доведеться взяти на себе цю відповідальність. Очевидно, що це буде. Що пам'ятаєте, був колись уряд камікадзе? Та а угу. це буде от Верховна е, Рада Камікадзе. Ну швидше за все так. При тому, що у них немає хорошого ну у депутатів, немає хорошого, е, ну хоча б якогось нейтрального виходу з цієї ситуації. Вони мають бути, вони маються проголосувати. Яким би там поганим, хорошим передопрацьованим тобто, він не був. Тобто, Якщо вони проголосують його, то якась частина суспільства їх проклине. І очевидно, там е, політичні рейтинги. Е, е, ну... Підуть вниз, це очевидно. Якщо вони не проголосують цього, й ми не ну, в нас не буде мобілізації, то е, втримати ну, фронти всі буде крайні сложно, і відповідно, потім все одно просто, що чуть-чуть пізніше буде оцей е, хейт, ненависть е, і все інше з, з боку того ж самого суспільства, яке буде казати, а чого ви не зробили, чого ви не захистили, чого ви не провели е, і тому подібні речі. Да, тому, е, що ран... раніше, що пізніше, все одно, якби е... питання в тому, чи екзистенційно існує варіант, за якого ми можемо не поповнювати е... Збройні сили новими е... людьми. Його не існує. А відповідно, якщо не існує іншого варіанту, то ти, хоч будь Давідом Арахамієм, хоч Мар'яною Безуглою, хоч Петром Порошенком. Немає варіанту не е... провести якусь е... нову хвилю мобілізації, інакше, ну. Просто не буде тобі, де бути депутатом, бо не буде країни, в якій ну ти будеш парламентарем. Та Петро... Олексійович колись хотів бути європарламентарем, але все одно треба бути. Ну Це треба буде країна. десь натуралізуватися. Якщо зараз не захистити цю країну, то в іншій і тому мені здається, що так зараз будуть створені якісь очевидно там робочі групи, чергові, закриті засідання з військовими, з політичними е е керівниками, там е міністерство оборони, я думаю. Ну, Очевидно, що будуть напрацьовуватися якісь е, механізми, яких, які не будуть викликати такого різкого переляку в суспільстві, е, яке, от там третій рік, скоро вже, ні, чекайте, ще другий другий, другий закінчиться. Да, от, е, скоро прийде до третього року війни та, і, і, і має чогось на даному етапі почалася ця якась велика паніка. В числі цивільних. Так? Ну, я думаю, що тому, резюмуючи відповідачі на запитання, мені здається, що в якій би конфігурації цей закон зараз не був повернуті суб'єкту законодавчої ініціативи, то тобто Кабміну, і які б там далі робочі групи не були, сутнісно, він все одно так чи інакше муситиме бути ухвалений. Та все одно мусимо знайтись якісь механізми, які дозволять процес мобілізації перевести із того ну такого совкового, коли олівцем на картонних бланках в центрах комплектації заповнюють твої дані. До якогось сучасного інструментарію, який дозволить знаходити людей, які дозволить людям шукати місця для себе в силах оборони, виходячи з свої, ну з власних вмінь, і власних якихось професійних. Е е е е е е е Навичок та і, відповідно силам оборони знаходити людей, які е, їм потрібні для того, щоб виконувати ті завдання, які є. Тому е, мій прогноз в тому, що цей закон буде проголосований. Нова мобілізація буде оголошена. Е, питання тільки в, в часі. Женя, я б хотіла до тебе повернутися і до того, що ти уважно аналізував разом з колегами текст цього законопроєкту, який викликав так багато дискусій, от Зараз його повернули там на доопрацювання, тому що депутати були не згодні з низкою положень. Особисто для тебе чи були якісь норми, які були прописані в цьому законопроєкті, з якими ти не погоджуєшся? Або, можливо, було щось, що навпаки, не було згадано у ньому, а ти б хотів бачити, бо вважаєш, що це було б ефективно для мобілізації. Що мені там ну в цьому законопроєкті, ну, що там мені там очевидно дискримінаційні норми, коли вони для чогось понаписували, що е, прокурорів і поліцейських можна звільняти з їхніх посад, е, якщо їх ми мобілізували? Ну е, це точно не додає мотивації ні прокурорам, ні, а, ці, ні прокурорам, ні поліцейським. Ні поліцейським так е, тим більше, що багато з них все таки пішли служити. Е, у му році добровільно, і ну, для мене це була максимально дивовижна норма, тому що це прям очевидно, що вона дискримінаційна, вона порушує конституцію. І зазвичай такі а, норми вони вносяться для того, щоб потім їх а, прибрати і сказати: ну от дивіться, ми ж тут прибрали, тобто, ну, якби таке і, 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 пом'якшення удару. Але ну, насправді а, це, це така теж не дуже правильна гра. Не в цьому випадку, тому що тут е, реально е, треба було робити велику комунікаційну роботу і велику організаційну роботу взагалі навколо самого процесу мобілізації, щоб е, це не виглядало як е, такий стрес, та, одразу. Ну, тому що думаю, що для багатьох е, чому це стало так? Та, там, е, спочатку це була там, е, мобілізація внутрішня всіх нас, тому що це була неочікувана загроза. Та, тобто, всі, всіх цих всіх був е, такий резистент, Всі хотіли опиратися, воювати. Потім були всі жахіття Бучі, потім був досить ефективний контрнаступ. А останній рік це був фактично ну, така програшна для нас ситуація, в тому числі за, за рахунок нагнітання очікувань. І тому і плюс, але плюс є постійні. Прологі, да, люди бачать там повернення тіл, бачать, як повертаються хлопці вже скалічені, поранені з фронту. І дав їх уявленні Є Бахмут, є там Куп'янськ, є інші місця, де очевидно є загроза життю. І та, да, тут, розуміючи, що ти не готовий до цього, то це страшно. А відповідно, в чому тоді програш держави, тому що держава не робила нічого, щоб пом'якшити оцей стрес і е, зробити якийсь більш плавним е, входження в цю військову фактичну службу. Для держави. Ну зараз останнім часом ми можемо бачити таке пожвавлення комунікаційне, як мені здається, в плані того, що активно наголошується, що військо це не лише там штурм посадок і бігання а, з автоматом. Та, але і ти професії але, військові так, і... і ті ж ті збирання тих же дронів, це теж ну дуже важливо, тому що да, ти можеш їх запускати, можеш їх збирати. Це однаково важливо. Але все одно я не знаю, як у вас у мене є кілька людей в оточенні, які говорять про те, от один із аргументів вони кажуть, навіщо я буду йти за когось воювати, за дітей депутатів, там за дітей політиків. Якщо там, умовно кажучи, в тому самому Міноборони все одно є корупція. Для чого я буду помирати за якісь там незрозумілі мені речі? От і ми бачимо черговий приклад корупційного скандалу. Тань. О... <ріст> ну, Давай, знаєш, я оце прокоментую твою знайомого, тому що у мене це були не знайомі, в мене це були таксисти, з якими я вимушена була там їздити протягом цих тижнів і слухала от приблизно те саме. І ви, власне кажучи, я тут процитую Романа Кечера, львівського який сказав, що ви можете, звісно, вижити як особина. Але ми ризикуємо з тим, що ми не виживемо як нація. І ми впратимо абсолютно цю землю, цю культуру, і більше ми просто не будемо існувати. Ви можете десь себе зберегти, перепливши там тису, вплав з двома валізами, заплативши 15 тисяч доларів за те, що вам вам дозволять переплисти тису, і ви там опинитесь за кордоном нелегалом. Це не реклама. Це не реклама, це. Констатація факту, сповнена, в принципі, зневаги. Але ці історії так само є. І треба розуміти, що ні, ви воюєте в цій війні за себе, за своє життя. Але багато хто хто сприймає все одно. Я розкажу, знаєш, коли це дуже сильно змінюється. В моєму житті був момент, коли я поїхала за мамою. В село в Чернігівській області, і за півтора дні я опинилася вже в окупації. І от в той момент, коли в тебе за два кілометри від тебе йдуть колони російських танків, а всього їх бачила всіх цієї техніки більше ніж 1500, а, і повстав, приїжджає сусід. Він з ким говорить по телефону, він, і ну розумієш, це розмова про якусь там внутрішньому плясі. Він каже, що в селі двоє людей можуть воювати. І оцей абсолютно момент прозріння: що тебе нема кому захищати, крім тебе самої. І все, що в тебе є, це твій мобільний телефон, в якому ти прекрасно граєшся в морський бой з російськими окупантами. Да, все ж таки до теми корупції і Міноборони, ми побачили цього тижня нову серію. Та якщо можна так сказати, корупційного скандалу, ми там всі пам'ятаємо початок минулого року, який запам'ятався яйцями по 17, які стали вже таким своєрідним символом і мемом, і просто фактом того, що була певна от така справа пов'язана з корупцією. Потім були зимові куртки. Тепер ми бачимо історію із сім'єю Гринкевичів. львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, фірми пов'язані з яким мали причетність до закупівлі одягу, наскільки я пам'ятаю, та. Забезпечення для Збройних сил України і, власне, правоохоронці підозрюють їх у тому, що тендери були або не виконані, або із порушенням терміну. Певні речі були поставлені для війська. І йдеться про певні збитки, там здається на півтора мільярда. Це в одному з проваджень там. йдеться про збитки на півтора мільярда. Чому? Досі можливі такі ситуації. А, дивись, по перше, досі можливі йдеться про історію початку 2023 року. Тобто, це до моменту того, коли взагалі ці закупівлі вийшли на прозоро. Йдеться про ті самі прямі договори, з якими ми воюємо як антикорупційна рада, і вимагаємо, щоб їх було якомога менше, і вони траплялися лише там в виняткових випадках. А коли це абсолютно точно можна прокомунікувати і абсолютно зрозуміло з суспільством. Тобто, якщо там в нас є умовно там національний виробник палива, який нам забезпечує паливо на 30% дешевше ніж будь-хто інший, тоді зрозуміло, чому беремо прямий договір з цим, з цим підприємством. Якщо а, в нас є національний виробник, який 17 років е, виробляв е, взуття для армії, і фактично він виробляв е, це в таких умовах за рахунок прописаних під нього технічних умов е, міністерством оборони, ми розуміємо, що це штучно створена монополія. З цією монополію щось робити треба, але наразі ситуація виглядає так, що е, найближчі роки ми будемо змушені підписувати з ним ледчині прямі контракти, тому що в нього немає аналогів. А всі підприємства, які навіть включаться в цей процес на даному етапі, навіть якщо ми зараз доб'ємося від управління міноборони, щоб вони змінили технічні умови для взуття, просто інші бізнесмени. Будуть поставлені перед вибором, що їм треба буде купити станки для лиття підошв, які коштують по мільйону доларів. І це не один станок. А плюс ще форми для кожного розміру. А це дуже велика інвестиція, коли бізнесмен не знає, що він зрештою по факту виграє тендер Міноборони в компанії, яка на цьому ринку 17 років. Тому іноді ми опиняємося ну, в такій ситуації без виході. Іноді об'єктивні, іноді штучно створені, але наразі ситуацію е, дуже важко вирішити в той чи інший бік. Але є історії, коли ми маємо розгрібати те, а, що фактично було чистою води корупцією, а, коли під певні компанії там е, віддавалися договори, причому е, абсолютно з незрозумілих міркувань. І чим е, е, характерна історія Гринкевичів в цьому контексті, то е, це саме те, що е, Ця родина вона має здебільшого будівельний бізнес. Якщо подивитися їхні інші тендери, а, то це а, там якась плитка в якихось школах, е, якісь будівельні роботи. Вибачте, навіть тримачі для паперу цей родинний бізнес не грабує навіть тендерами на 7 тисяч гривень. Яким чином тоді вони вигравали тендери за купіру? Абсолютно не зрозуміло, з яких міркувань міністерство оборони а, виходило. А, при підписанні цих договорів, а це 23 договори. Тобто, якщо, я, я вам нагадаю, що якщо куртки Резнікова, е, які чи то літні, чи то зимі, ну, насправді по ТУ їх не можна підвести під визначення літні, інше питання їхньої якості. Але там три договори, а тут 23 договори. І е, ми маємо, ну, якщо там хоча б ті договори були виконані, там є питання співмірості, якості і ціни, то тут взагалі вчасно не виконаний договір. І це договори на півтора мільярди гривень. І навіть в аудиті Рахункової палати там просто такий величезний перелік ризик-факторів, які міністерство чомусь не врахувало при підписанні цих договорів. Тобто там і кримінальне провадження є щодо цих компаній, тому що це провадження, про яке ми зараз найбільше говоримо по Гринкевичах, та, про ці півтора мільярда, воно не перше. Там є в 2022 році вже провадження за невиконаний ремонт на територію однієї з військових частин. А є ще одне провадження, де йдеться про те, що вони їм міністр оборони знов таки платило за на фірми пов'язані з цією родиною. Платило за або одноразовий посуд, або будівельні роботи. А потім в силу перерахунків цих грошей між кількома компаніями, раптом за ці ж гроші купувалися земельні ділянки. І відповідно насправді вже зараз, от на стадії, там після всіх скандалів з яйцями і куртками в міністерстві був створений антикорупційний департамент, і зараз він пише що. Умовно, що дали колегіальний орган. А у вас тут на, в тендері брав участь таке, то там ТОВ, ЦОВ і так далі. І в нього є ось кримінальне провадження, є такі там, там невиконані це. І відповідно по сукупності тепер всі департаменти знаючи це, всі департаменти, які затверджують цей договір, мають врахувати цей ризик-фактор і вирішити, чи вони підписують договір, чи ні. Попри те, все одно підписують, чому на що вони посилаються? Що в принципі, оскільки в нас прекрасний КПК імені Портнова, і в нас кримінальне провадження тепер порушується просто по заяві, то фактично це може бути способом боротьби з конкурентами. Да? Тоб, а, Написав на нього заяву, усе він більше на на тендер не, не дійде. Але з іншого боку. А... Ну, якщо вже є якась фактова справа, да, і ми розуміємо, що нема поставки, є там зірвані строки, невиконані роботи або неякісний товар, то, вочевидно, Міністерство має якось вживати якісь санкції, не тільки щоб потім судитися з цим підприємством, але щоб взагалі його не допускати до цих тендерів. І от я сподіваюся, завтра ми будемо обговорювати з Міністерством оборони саме цю проблему, тому що в нас стосується не тільки курток, в нас стосується і зброї. У нас там величезна дебіторка. У нас там є компанії, які взагалі не зрозуміло, яким боком потрапили в постачання зброї, коли вони ніколи в житті цим не займалися. Ну або займалися десь там раз фактово, і випадково Рома знає, і, і Альфу, і Львівський арсенал. це абсолютно… Достойні люди. Да, не настільки достойні, що там, там саме смішне не те, саме смішне те, що я минулого тижня бачив інтерв'ю контрагента львівського арсеналу, де він розказував, що насправді це міноборони в цьому вини, що вони не поставили двічі. Так, і, і що в них там в Боснії вкрали гроші, які ми їм перерахували. А найсмішніше те, що власник а, Альфи. Це така скандальна контора. Пошукайте, я писав текст, і по моєму Таня теж писала, писала по, да. про цю альфу. Ну там реально просто люди вивели через ну, пократики мільярди гривень, а нам не поставлено на зброї. І це Взагалі. очевидно Та, критично. То... І я знаю точно, що він зараз шукає виходи на українські медіа, щоб розказати, що це ми з тобою винні, що ми з тобою брехуни, а не він, не постачаючи, отримавши гроші, не постачаючи боєприпаси. Що це ми погані, а не він для а він, мене а для він листи, мен... оті куди буде дівати на Шарапова? Для мене це такий шок, просто що я навіть не знаю. Ну я коли це побачив, мене прямо щелепа відвисла. Тобто ну, люди це, настільки це... взагалі це до питання, як це можливо а, зараз. Очевидно, що корупція існувала завжди. Очевидно, що не було ні одної війни в історії людства, під час якої не розквітала б корупція, кумівство і тому подібні штуки. Очевидно, що коли з'являється ситуація, коли по прямих договорах розподіляють в екстреному режимі там десятки сотні мільярдів гривень. То знайдуться люди, які ну, все життя жили і тільки чекали цього часу, коли настане їхній зоряний час, і вони давно на працьованих схемах почнуть виводити ці бабки і потім самі зникати разом з цими грошима. Очевидно, що це все якби логічно, це все завжди так було. Але нам від того не легше. Та? І тому те, що ми говоримо про. Я буквально днями читав пост військового, який розказував, ну суть його така, що приїхав з бойових. Прочитав от, ваш срач по Гриневичах і не засмутився, а навпаки, зрадів. Тому що якби те, що ви тут боретесь з цим неподобством, типу нам там, ну, очевидно, допомагає в прямому смислі отримати там озброєння чи одяг, а в другому те, що ну, воно дає надію на те, що суспільство здатне саме регулювати і боротися з такими жахливими речами. та? Мені здається, що там зміна. І керівництво Міноборони, і купи е, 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 якихось органів та е, мало б дати якийсь імпульс е, всім е, цим історіям. Але я от буквально перед Новим роком робив запит, е, отримав з, з Мінфіну дані про те, що дебіторка прострочена у Міноборони з, з березня на листопад збільшилася, а не так. зменшилася. Тобто, ще там плюс якісь. 10 мільярдів гривень. Та, тому ситуація, м'яко кажучи, е ну, тобто, там, по суті, Міноборони заплатило ну, компаніям, е підписало договори, заплатило там, 50 мільярдів е гривень і не отримало від них е ну, ні грошей не може повернути, ні продукції не може отримати. Та? А це ну на минуточку, серйозні гроші. Та там якась а, третина. бюджету ну, Я от прям прям ще чекаю всіх цих твоїх ходоків і від Альфи, і від Львівського да, так, е арсеналу. Там ще прекрасні кілька компаній, типу Сиветех, де є українці, які зайшли в наглядову раду акурат. А в момент приходу українських грошей, і от в момент, коли ці гроші заходять, мною колеги з громадського поділилися виписками. Там зникає 4,3 мільйони євро. Просто в кілька транзакцій. І якщо ці люди готові мені пояснювати, куди пішли ці гроші, окей, я з ними поговорю. Угу. Тільки боюсь, що їм не буде, про що зі мною говорити. Можна буде розказувати, яка я гадюка, але, а, і кому я там продалася і чи я там лобістка, але насправді вони ніколи в житті не зможуть пояснити, куди ділися 4,3 мільйони євро. Зможуть, але тобі не сподобається ця пояснення. От я думаю, що пояснення, пояснення буде приблизно такої ж красоти, mm -hmm. як вчорашнє пояснення, чому не можна голосувати за, за а, відсторонення без уголої? Mm -hmm. От рівень логіки і. Цього іншого буде приблизно такі. Це про цю альфа. Теж я коли випустив матеріал, то цей значить компанія написала прям гнівний пост у себе на, на цьому на сайті, що от вони звернулися до нас про ну, у Мене були документи всі ті, мені ну, ну окей. А вони не сказали, куди звертатися? То ми в офіс ходили взагалі, то в Варшаві не знайшли там нікого. А потім, ну я думаю, окей, ну хочете, давайте я до вас звернуся. Я написав значить запит до них, все там розклав запитання, все. І потім цей запит. Скріни цього запиту, українські люди, які пов'язані з цією конторою, яких я знаю, і, і, і яких імена я запитую. Нех, знаєте, таких людей? От <рирителю> ваш та це Петр знає, ти типу, по такого, такого, такого. І ці люди в Україні кидають ці скрін, кажуть: ні, ні ми не при чому, ми не при чому до цієї контори, і ти такий, а ну окей, типу, зрозуміло, так. Да. І е, це питання, е, по-перше, закритості цього е, ринку. Тобто ніхто ніколи, в принципі, ну, ні журналістів, ні там, громадських організацій не, не працював на, на цій е, площині, ну, в цій сфері от, військових закупівель, Та? Вона завжди була, там, під, ну, очевидно, чого, там, під грифами, ну, ніяких там, документів ти отримати не можеш, ніяких коментарів навіть на заводах там, чи в компанії постачальників ти теж не можеш отримати. Вони кажуть, ну, у нас секретні контракти, ми нічого тобі не скажемо. І е, е, вони там собі так хорошо жили весь цей час. Та? Принаймні, імпортом зброї займалися зброї так. займалися. Тобто вони продавали нашу зброю кудись і там на маржі щось там прикурювали. Ну, а якісь гроші приходили сюди. А тепер, в часі війни, вони переорієнтувалися на завезення сюди, але ну, якби. Корпоративна культура, назвемо це так, їхня ніяк не змінилася. Та то тобто їхня головна задача не врятувати країну, не поставити там військовим більше зброї за менші гроші і за менший час. А, типу, більше прикурити. Тобто, вони мені здається, ніхто із, із них досі, типу, не, не, не розуміє, чому ми так, так агресивно ставимося до цих вірша, їхніх я контрактів в рамках отної такої неформальної розмови. Ти ми говорили про те, що ну. Слухайте, у вас отут лежав контракт там, на таку ціну, да? ви його взяли посередником, у вас ціни в 50, на 50% зросли. Ну, Взагалі, як це. Типу? І людина мені там чесно каже, а у мене в статуті підприємства написано, що я маю отримувати прибуток. Мене ніхто не посадить за це. Це ви тут сидіть, типу, рахуйте, скільки ви боєприпасів втратили, на тому що я отримав маржу. А у мене в уставі написано, що я отримую прибуток. Все. Я, я дію абсолютно в рамках зко. І при тому, що а навіть... якщо ні трохи не в рамках закону, у мене 76 вісімстелісня бабушка фоп можна на неї списати, що вона мені позичила гроші пару мільйончиків? І при тому, що якихось чиновників Міноборони, які ну, там, підписують договори, яким нема куди дітися. Та? Тобто вони в більшості випадків роблять це не з власної волі. Тобто є люди, які кажуть, ті, ті, які договори підписують. Ну, так було раніше, то зараз може все помінялося, не знаю. А, ну, Така була стація, що людям просто казали: ці підписуємо, ці не підписуємо. Та, і вони просто підписували. Ну, І дивися, історія ж полягає. Їх принаймні якось ну, позатримували, когось посадили. Ну, Але там їх до, до, досі затримано двоє. Це шаповало, е, по тиловому за забезпеченню Рєзнікова і керівник департаменту речового забезпечення Богдан Хмельницький. Ось двою ну, зараз люд... затримали це ж по новому скандалу з а, Альфою. Це те, що так, я знаю, його, його можна да. це називати чи не можна називати <рес> ну в ми, будівначу, то знаємо за тобто, керівне управління абоєприпасів, та через яку знов таки цю альфу намагалися завести посередником і на 30% знову ціна а, виявилась більше. Тобто воно вже для Міністерства Міністерство оборони стало токсичним настільки, що вони не хочуть брати від них контракти, але знайшли бокові двері, в які можна зайти. Ну очевидно, що тіпа ці люди. Розуміючи, що навіть вже там змінилось керівництво, змінились люди, все тепер типу. вони все одно можуть знайти бокові двері, як зайти в міністерство, тому що вони там колись працювали, у них там знайомство, вони там на цьому ринку по 20-30 років працюють. І це навіть якщо в тебе є політична воля, ну, щоб не було там корупції в Міноборони, то ти не можеш сказати, все, завтра не буде корупції в міноборони. Ці люди там собі внизу, все рішають, у них там все поки що е плюс-мінус е неплохо. І навіть коли там в Після цього скандалу затримання э, цих останніх э, пальфів в грудні, навіть наскільки я знаю, там до одного джентльмена, за яким ми вже там рік ганяємося, що і сподіваємося, що його колись таки все таки закриють. все таки затримують. Та та то до нього прийшли, але ну але пішли, але пішли від нього. Чого так відбувається? Не ясно коли ж це має закінчитися? Я сподіваюся. Те, очевидно, тоді сюди, що треба ну, якби в ці, це все починає. Ну це виходить ця історія, все одно вибухне колись. Тоді коли вистає питання, чому якщо затримується, то затримується лише чиновник міноборони, а не затримується представник державного підприємства, який має такі ж контракти, або так само, як представник не державного підприємства, але який очевидно отримує надприбутки, які не є зовсім законними. І це так, ну так виглядає, наче от, на півміра да, там, от е трошки зробили, трошки укололи. Тут ну от, по суті, у нас буде зараз історія про те, що буде сидіти Шаповалов в Хмельницькій і більше ніхто сидіти не буде. Ну ще не факт, що не буде сидіти. А, ну О, поки є, буде думаю, це що... все збирання накопичення. справ, я думаю, що вони якраз там свій термін якось уже і відбудуть. Ми, до речі, згадали от кілька разів, ви згадували про те, що за цей час змінилося керівництво самого Міноборони, і от коли були. Попередні корупційні скандали, і міністерство очолював Пан Резніков. Його багато хто критикував за те, що він не Якось не так комунікував саме ці ситуації? Чи зараз Міністерство оборони нормально комунікує, наприклад, випадок із Гринкевичем? От на вашу думку, наскільки а, доцільно давай, давай я, оскільки давай. вони в мене найбільше до цього приводу зверталися, і я сама просто замучила, напевно, позавчора, чи коли це сталося, Міністерство оборони за питанням, а, власне кажучи, у мене є два питання: як ви збираєтесь розірвати контракт, який виконується? Це юридично просто неможливо. Ну це нема такої юридичної підстави, народу не подобається. Ну, все таки правове, правова право держава, навіть якщо ми маємо а, справу, ну там де десь є доведений злочин, то а, от тільки тоді там ми можемо вшивати певні санкції, що вони так передбачені. Але не просто тому, що мені так хочеться, чи вони... все абсолютно так пра так правильно Тим не Але... менше, вони заявили про те, Але що… і коли зупинення... Полошенко зробив таку заяву, то ми вона мене викликала шок, тому що я не могла зрозуміти, як тобто, а якщо ми говоримо про ці 23 контракти, контракти, по яких була дебіторська заборгованість і невиконані поставки, то зрозуміло, і в принципі тут інше питання: а чому міністерство оборони а, не було в судах по цих контрактах? І компанія не отримала штрафи, пені і так далі. І а, натомість вона продовжувала бути постачальником і брати участь в тендерах. Так, чому, Типу, тобто, якщо у нас є очевидно, це не, не один договір, а це 23 договори щодо групи компаній. Вона продовжує брати участь в тендерах. Я більш що я знайшла вже а, тендер на гумові чоботи, де фактично а, ну так як було розбиті лоти, а, то це виглядає так, що просто. Під цю компанію і під певний склад був оголошений тендер, тому що е, там строк виконання трошки більше місяця, і в такому випадку ні про яке виробництво вже не йдеться. Це йдеться про те, що у людей на складі лежать лежить певна продукція, яку вони просто поставлять у військові частини там склади міністерства оборони. А е, я думаю, що міністерству треба його новому керівництву трошки припинити загравати з публікою, тому що е, якщо Резніков ставав на деби і казав, що все це неправда. А це фактично йому коштувало посади, тому що і а, ціна на яйця 17 гривень була а, в каталозі, і це нікуди вже не можна вимарати з того каталогу. І так само питання а, до курток є. і Насправді ми не, просто не повинні дискусувати, про те, вони є літні чи зимові, а про сам взагалі конструкт, як був вкладений цей договір. Як була відібрана ця компанія? А, які, а, яким чином були прописані саме ці технічні параметри до цих курток, що вони і. А, всі інші умови, а може, як громадська антикорупційна рада, що я просили дуже сильне міністерство поновити 375-й наказ. Це про якість взагалі речового забезпечення, щоб його не на не так, ну, не наочно оцінювали. Ну куртка і куртка. А щоб вона проходила експертизу, ця куртка. А, бо, ну, Інакше тоді ми постійно будемо стикатися з цим браком, тому що хлопці будуть ходити а, в зимових куртках, але тепло в них буде так само, як а, від якоїсь дем демісезонки. Тому, а, повертаючись до того, що змінилось в Міністерстві. Зараз нове керівництво воно так трошки а, заграє, воно намагається а, бути максимально відкритим, максимально реагувати, але іноді ці, ця реакція вона теж а, ну, викликає нерозуміння і критику, як в цьому випадку, тому що. А, так, ну ви мали би вийти і сказати: от у нас є а, з там згадуваними підприємствами, там щодо яких там зверталися правоохоронці, У нас є стільки-то контрактів щодо них, там ми звернулися там в суди, в судах, а такі-то контракти виконуються. Поки що там, якщо оскільки немає збою виконання, то ну, вони продовжують виконуватися. Якщо там будуть якісь там цей, то ми, очевидно, будемо вживати певні санкції. З іншого боку, щоб не допустити подібного в майбутньому, ми встановлюємо такі там ризик-фактори, як критерії при відборі виконавців, і щоб просто гарантувати себе в майбутньому, щоб цього ще ці компанії не були допущені. Це абсолютно проста рамка. Тут не треба вигадувати велосипед. А, знаєте, починає вигадування велосипеду з'являється тоді, коли треба якраз протягти якусь корупцію. І провести того, кого, кого тобі треба. Прописати там, певний пункт в ТУ, там, де от тканина буде отака. Мультикам в зібрачку. Жень, Ти погоджуєшся з Таннє щодо комунікації Міноборони зараз. Та, я не знаю, знаєш, в мене, в мене от, я от послухав від Таню Рому, і в мене питання тільки: знаєш, Ринок зброї він так завжди працював. Ну тобто ринок закупівель да, в нас закрит. не було війни в нас було не було війни. Уявляєш, тобто, наче коли експортували кудись, коли вони вибачте на слові країни, в яких були воєнні конфлікти, на них заробляли дофігіще грошей, продаючи нашу зброю, заробляючи тут і заробляючи там, вони стикнулись з тим, що коли нам знадобилась зброя, то ті чуваки, які звітам кажуть, ні, чуваки, ну давайте схему. Ті кажуть, ну нам не можна схема, у нас війна. А, жінчка, а ті чекає, кажуть, ні-ні, ні, ні, ні давай чекає, погнали схему. Ми зараз говоримо не про те, що на нас наживаються інші. Да? Ні, я якраз а, про те, що а, ті, ті, якраз кажуть, ні-ні-ні, ви маєте теж зав'язатись з нами в певний той, щоб ви потім нас не здавали. Це, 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 я про те, що типу, як це працює, і чому мені здається, що тут навіть не, не стільки про прям, комунікацію, не комунікацію. Тому що, як на мене, щоб там, хто зараз не говорить про нове міністерство, нове міністерство, як на мене, не комунікує нічого. Вибачте, мовчання або говоріння людям того, що вони хочуть, це не комунікація. Коли Умєрова буквально в день представлення законопроекту по мобілізації, отак от за шкібарки забирають представник його прес-служби, щоб він тільки не говорив з журналістами, це не комунікація. Ну тобто так не комунікують. Справлі, ну дивись, вони спішу. комунікують все хороше, але не комунікують Абсолютно. все погано. От ну, в чому не проблема ну, зараз ніхто нинішнього... не хоче комунікувати все а, погане. Тепер про спомогу. те, що ти кажеш, а, а, це може так здатися, що ми тут а, ну знаєш, я ж приходжу туди там частіше ніж Рома, да, починаю там от їх замучувати питаннями. А чому? І а, чому ціни ростуть? Да? І це Очевидно, що це наслідок діяльності а внутрішньої конкуренції наших спецімпортерів. Що якщо подивитися на ціни на певний боєприпас за певний період часу, то очевидно, що він е, зростає внаслідок того, що три наші спеціапортери, плюс ще приватники, починають бігати на три болгарські заводи і просить одну і ту саму е, позицію. Причому ж виробнича лінія заводу не зростає, в четверту зміну болгари не стають працювати. А ми контрактуємо одну і ту саму партію. За різними цінами, болгари сидять. Е, е, Мені дуже подобалась цитата Шарапова, яка мені сказав колись на Пульчин. Каже, мені здається, що вони скоро не те, що острови а, покупляють, та, вони Австралію куплять за ті гроші, які на нас заробляє якраз зараз а, зброярський ринок а, всього світу. Так, да, вони на нас заробляють, але і наші заробляють. І нам, нам зараз змусити треба всіх їх а, загнати їх в певні рамки, коли ми скажемо, це... вибачте, ну типу, Так, а може зміни... От у нас є такі. А були зміни тендерного законодавства в умовах війни? Так, там там мені питання, так здається, просто там знає. Там не питання тендерного не законодавства, не питання, тендерів, тендерів взагалі немає на зброю. У нас є питання кваліфікаційних знов таки, критерій відбору компаній, які постачають зброю. А, в чому, тобто, ну, з, ясно, що якщо в тебе є контракт з альфою прямий, підписаний 24 квітня на ціну, а, там, умовно, 3 гривні, а через три дні підписується контракт з прогресом, де альфа-постачальник, але ціна вже 5 гривень. А боєприпаси ті самі. З того самого заводу. З того самого заводу. Просто це фірма, займати? замість того, щоб бути прямим постачальником, стала прокладкою. Це не прямий постачальник. Там вона теж, ну, вона ж теж ну, вона через теж прокладки комфіцерт. працює болгарські. Ну, але то, у нас просто збільшується ланцюжок прокладок. І все. І за рахунок цього, ну, той самий снаряд ми самі робимо. Це ж не те, що ми приходимо на єгипетський склад, там сидить якийсь дядько, курить каже, я хочу більше. Як а цього? ми говоримо про ну Дивись, як, як це уникнути? Ну просто знаєш, типу, ми констатуємо зараз факт. Дивись, Окей, ми, ми, вже, ми перший рік так. війни виграбли е всі склади. У нас тобі такий е мій улюблений склад з ваготами, який п'ятий рік ніяк не можуть оприходувати. Я тобі не буду розказувати, який ОР стояв на першому засіданні антикорупційної ради е за ту мою статтю. А наскільки зараз на ситуацію може вплинути. Але те, зараз що... йде мова про контрактацію на заводах. Тобто, це е виробництво. З абсолютно чітко визначеною, там потужностями. І агенція, яка була створена у Прирізнікові, і яка фактично за цей рік не справилася своїми функціями, тому зараз звільнили, ну, понизили керівника, не звільнили навіть. І зараз, на його заміну прийде інша людина. То от зараз завдання головне цієї людини це просто зробити такі правила, щоб принаймні. А якщо йдеться про один боєприпас, то не було так, що ми беремо звичайно там в одного постачальника за найнижчою ціною, але не дуже багато. А поряд ми збільшуємо потребу і беремо вже на 10 євро дорожче, але ну такого ріднішого нам постачальника. От, власне, ти задала про одну агенцію. Я хотіла поставити питання. Наскільки на ситуацію зараз може вплинути за те, що є в нас агенція з питань закупівлі зброї, агенція з питань тилового забезпечення, яка от буквально нещодавно розпочала свою роботу. Про яку перспективу ми можемо говорити, що ми зможемо побачити зменшення от таких корупційних історій, як ми бачимо, наприклад, Євген чи ну, є а, там по а, 18... те, що Буде то, стосується агенції жомоділого речового забезпечення. А фактично, десь, якщо вони в лютому почнуть проводити торгів, наприклад, на харчове забезпечення, да, і ми поб... Бачимо, взагалі, наскільки змогли, ми змогли змінити оцю взагалі фауну харчової мафії. І чи не прийде вона навіть на торгів за окремими лотами, умовно постачати хліб чи яйця, скупивши їх у якихось менших цей, за цінами нижчими, ніж великі виробники? Можливо, навіть у цього не застраховані. Але сама зміна, яку запропонувала Агенція Жомоділова, зараз, тому що, є, ну, мені вона подобається, тому що я її, в принципі, так захищала і пропагувала, то відійти від того, щоб купувати весь комплект в комплексі, а купувати окремими речовими групами, що є абсолютно логічно. Тоді ми запускаємо виробника. Я слухала нараду в Міністерстві АПК виробників, вони просто верещали, що вони хочуть напряму зайти на ринок. Тому що ці всі. А, а, Атом-сервіси, гранд-консалти, актив-компані і трейдлайз-рітейли, які фактично є перекупники, вони купували у всіх наших виробників або за собівартості, або навіть нижче собівартості, а собі заробляли маржу. І потім вони нам будуть розказують, що готелі в Хорватії вони збудовані зовсім не за ті гроші, ні, ні. Тобто, відповідаючи на твоє запитання, тобто в ці агенції для цього і придумані, щоб змінити правила гри на цьому ринку, питання цього спротир настільки великий, Я просто не уявляю, що буде зараз з агенцією Жумаділова, які ми там ще подослухаємося, скандалів і казок. А тому, що це реально ламатиметься ринок, на якому ми доділили 40 мільярдів гривень. Це величезні це, гроші, це їх це ніхто телевітика. добровільно не віддасть. А ті, які ну там, де озброєння, там ще типу, більші суми, ну в рази навіть більші суми. Там набагато о, у людей такі ресурси, що вони можуть собі дозволити купувати там не замовну статтю, а будувати замовні медіа, чисто щоб, да, щоб... пролобіювати якийсь Ну і та, і, один та і, в принципі контракт. ну закинуть там штучними інтелекту і знять про назорому відео, теж можна буде. Слухай, ну ми, ми рано чи пізно навіть з такими загрозами стикнемося, тому треба навіть бути до такого готовим. Так, очевидно, щоб спротив божевільний, але пам'ятаєте, ковід зробив так, що е, сфера медичних закупівель стала ну, там, мало не, не, не показово е, зразковою. Та? Я думаю, що війна як воно там не буде. Все одно зробить цю сферу ну перше більш відкритою, по-друге, більш підзвітною і по-третє більш якоїсь прогнозованою. Та тому що е, ну від цього залежить в прямому сенсі виживання наше з вами, і типу солдатів нашої країни, як такої, У нас просто немає. О знову ж таки, як з законом про мобілізацію, у нас немає вибору не навести там, тобто є вибір, або ми там наведемо порядок і зможемо е, е, вижити як держава, і як е, е, суспільство, або ми там порядок не наведемо, і тоді в принципі. Там всі, ті, хто втікають і вже втікли, і всі, хто перепливає тису за 15 тисяч, виявляться провицями і далекоглядними. А ми з вами виявимося всі дурнями. Цього допустити не можна, тому як би очевидно, що в нас немає іншого виходу, ніж навести там порядок і допомагати людям, які хочуть цей порядок там навести. На цій позитивній ноті е, хотіла б завершити цю розмову, але бачу, що є запитання від наших гостей від е, членів клубу української правди. Тож прошу їх озвучити, і наші гості з радістю дадуть відповідь на нього. Дякую за е, розмову. Дякую за дискусію. Середа Станіслав, ми поговорили про певні проблеми, поговорили про їх причини. Таке питання: а що робити? І що робити, я б сказав таке питання, якщо можна кожному читачу? Да? Це ж клуб української правди, який. Позив до дії ви хочете передати, в якому конкретному питанні? А ну в принципі, ми обговорювали два питання: пов'язані з мобілізацією, і з тим, що держава поки не змогла виробити такої адекватної політики, да, щоб люди брали участь, щоб вирішити певні проблеми, які стоять перед державою, які певні проблеми, які тривожать. Не знаю людей, які зараз на лінії фронту, чи чи хто хто тут да. І, і друге питання пов'язане з корупцією. Ну о, обидва питання мені здається так чи інакше пов'язані з корупцією, та і якщо говорити про call to action, то я. Закликаю вас не давати і не брати. Та? А якщо бачите, що хтось дає чи бере, е заважати йому всіма доступними вам е засобами. Та це е в принципі е дозволить нам е багато зекономити як державі і багато змінити як суспільство. Та? Тому що це е ця позиція, що от, ну, я бачу, що там от, е хтось прикурює, ну але це ж не чого ну, я буду лізти. Ну, люди, люди умудрились, придумали схему, хай собі працюють. Та? Тобто це не робота, це нас з вами. Та? І чим довше ми будемо за цим спостерігати, а не щось із цим робити, тим довше ми будемо розгрібати наслідки потім, коли все це закінчиться. Тому якби, бути проактивними в питаннях, принаймні, от якоїсь там корупційної, побутової якоїсь корупції. Та? І якихось таких речей. Мені здається, це вже е, якась частинка, хай маленька, але кожен полу, як там, світ пониць і голому сорочка. Там? А в нашій, в нашій ситуації якийсь там Петріот чи е, Насамс. Жень, може, б Ох, ти, ти, ти хотів так. щось додати? М -м, та я не знаю, тут скоріше про якраз не заговорювати. Ну просто. Е коли ми говорили про мобілізацію, я згадав просто історію того, як минулого року ми їздили в Британію на наших хлопців на підготовку. Я тих хлопців на фронті побачив, здається, якраз перед тим, як їх на лівий берег Херсону відправляли, я побачив їх через 8 місяців. Вісім місяців підготовки. Хлопців до нульових з нуля, які їздили в Британію. Через вісім місяців вони почали виконувати якісь бойові завдання. Чим довше ми будемо з мобілізацією тягнути, тим менше в нас буде часу для того, щоб фахово підготувати людей, для того, щоб вони могли вижити. Просто мені хочеться, щоб просто не заговорювали цей процес, щоб депутати е -е, Міноборони. Генштаб, президент всі, щоб перестали кидатись там законопроектом, а сіли всі разом в одній там будівлі Верховної Ради, тому що там має це все прийняти, сіли виділили один день. Домовились, до чого вони всі якийсь компроміс приймуть і прийняли його якомога швидше. Тому що якщо швидше ми це не зробимо, то ми майже всю літню кампанію, яка насправді буде набагато важчою ніж навіть зараз, нинішня замова, яка теж буде дуже нелегкою, ми війдемо в повністю непідготовленим мобілізаційним резервом. А оце буде дуже великою проблемою. Ну і мені здається, що самі громадяни і це не тільки чоловіки, але й жінки мають розуміти, що якщо так сталося, що у них є зараз час, там вільний, умовно кажучи, від е, безпосередньої участі у військових подіях, вони мають купу можливостей зараз навчитися якихось базових речах, там основ тактичної медицини, основ Знаю, там, правління стрільби, дрони, будь-які такі речі, які в подальшому так само їм допоможуть, якщо вже дійде діло до мобілізації або безпосередньої участі у боях на фронті. Щоб мати певну якусь основу, а не йти туди непідготовленим, тобто все залежить від. Як би це банально не звичайно Ну, Та, власне, від що те, що я з нас. говорила, так, що ми маємо створити і вимагати від держави це створення цієї системи, коли Ми були б втягнуті підготовку до цієї війни, тому що ми маємо розуміти, що вона не закінчиться ні в цьому році, ні в наступному. А ми були готові кожного дня опинитися на лінії фронту і бути готовими, бути... зробити максимально для того, щоб бути захищеними і бути корисними. Для цього, що треба пам'ятати, що. Не тільки ви можете опинитись біля лінії фронту, але лінія фронту в будь який момент може опинитися біля вас. Біля це вас та? І це два таких з й харибна, між якими нам доведеться в якийсь час жити, і треба бути готовими до того, і до того, і до того. Ми дякуємо нашим сьогоднішнім гостям із клубу Української Правди за участь у нашому ефірі. Дякую ще раз кожному з вас за те, що ми обговорювали сьогодні важливі теми. І дякую кожному, хто був і дивився нас на Ютубі. І зустрінемось наступного тижня.